Безхатько пес з вологими очима на тротуарі ловить гробців. Його зажура майже невловима, як тінь від гілки у моїй руці. Весняне сонце, мокре і сонливо, ще ледве гріє вулиці сирі. А пес, такий безклопітно щасливий, ця вулиця для нього – оберіг. Тут все йому близьке і майже рідне. І кущ отой, і лавка, і смітник, і дерево без листа непримітне, і завше набундючений двірник. Ніхто не знає, як живеться псові на велелюдній вулиці брудній, та очі в нього сповнені любові, довірливі і трішечки сумні. І може хтось десь віником огріє, чи жартома запустить камінцем, а пес благий, він злитися не вміє, десь біля плоту вляжеться тихцем. Він радий, що позаду довгі зими, і тішиться у мріяній весні. Безхатько пес з вологими очима, що так запам'яталися мені.